Росіяни атакували ракетами медичний заклад у Дніпрі. Одна людина загинула, ще 15 поранені. В мережі вже з'явились перші кадри із медзакладу. Видно потрощені меблі всередині. Працівники, небайдужі ДСНСники рятують із-під завалів постраждалих. Росіяни вчергове коять злочин проти цивільних. Повний треш. Тільки що ракета пролетіла, витяг своїм людей. Уроди, це лікарня. Витягнули.